прямому ефірі новини UA Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Викладачі та студенти Одеського медичного університету 2 місяці не отримують зарплати та стипендії. Нам заплатили тільки аванс за перший місяць. Друга половина за перший місяць вже не було, і аванс цього місяця, який вже мав бути, його також немає. Тобто ми вже працюємо за дякую. Водій іномарки протаранив позашляховик та зник з місця ДТП. Удар, от від нього куча запчастей полетіла, а він так далі поїхав. В Одесі на вулиці Базарній з'явився новий мурал, на якому зображений єнот. Нормальный енот, полоскун, молодцы ребята, что нарисовали. По крайней мере, этот дом хоть как-то оживился. Посмотрите на него. Вы видите, что творится? Так что молодцы, я не против. Без зарплат та стипендій. Майже другий місяць викладачі та студенти Одеського національного медичного університету не отримують заробітну плату та стипендії. Про це нам повідомив один з працівників навчального закладу Святослав Лінніков. Така ситуація у виші склалася через те, що Міністерство охорони здоров'я України відмовляється узгоджувати його бюджет на 2019 рік. Подробиці розповість Ксенія Процепова. З січня поточного року викладачі Одеського національного медичного університету не отримують заробітну плату, а студентам не виплачують стипендію. Святослав Лінніков – один з викладачів закладу, який не отримав 2-місячний оклад. Наразі немає руху коштів взагалі ніяких в університеті, тобто всі наразі залишилися без заробітної платні. Нам заплатили тільки аванс за перший місяць, тобто половину зарплатні за перший місяць, хоча теж дуже не зрозуміло, як це вийшло, якщо кошторис не був підписаний, як був аванс проведений, чому тоді далі не проводиться проплати, або аванс був заплачений. Зарплатня, тобто друга половина за перший місяць вже не було, і аванс цього місяця, який вже мав бути, його також немає. Тобто ми вже працюємо за дякую. А що буде далі, будемо бачити, наскільки це буде вирішуватися конфлікт, який зараз триває. Чоловік розповів, що говорити на тему відсутності грошей викладачі закладу не хочуть. Люди не хочуть нічого казати, бо співробітники, студенти, бо як в кіно кажуть, будь-яке слово може бути використано потім проти вас. І ми вже стикалися з проблемами булінгу співробітників різних. Тобто питань комунікації наразі вони дуже складні, тому люди не хочуть виходити, щось розповідати. Прес-секретарка Одеського національного медуніверситету Ярослава Вітко розповіла, що Міністерство охорони здоров'я України відмовляється підписувати кошторис університету через те, що не визнає нове керівництво закладу. Міністерство охорони здоров'я як орган управління університету відмовляється підписувати кошторис людям, які не уповноважені ставити підпис на подібних документах, а саме Сухіну Юрію Віталійовичу. І з огляду на те, що бюджет ОНМЕДу складає майже 1 мільярд гривень в рік, то цілком логічним є те, що МОЗ не може аби кому віддати ці кошти, особливо тим людям, які Міністерство охорони здоров'я як орган управління не визнають. Ми намагалися отримати коментар щодо цієї ситуації від ректора Одеського медуніверситету Юрія Сухіна. Втім, він на зв'язок із нами не вийшов. Тоді ми зв'язалися із його прибічником, екс-ректором Одеського медуніверситету Валерієм Запорожаном. Доброго дня. Це вас турбує кореспондент UA Одеса. Скажіть, будь ласка, ви б не могли нам за телефоном зараз надати коментар стосовно ситуації, що склалася із невиплатою заробітної плати викладачам ОНМЕДу? Нагадаємо, з восени минулого року в Одеському медуніверситеті два керівництва. З однієї сторони є тимчасовий ректор Костянтин Аймедов, якого призначило Міністерство охорони здоров'я. З іншого – ректор Юрій Сухін, якого не визнає МОЗ. В даний час тривають судові процеси щодо керівництва Одеського медуніверситету. Ксенія Процепова, Борис Мислівцев, UA Одеса. У Відіопольському районі Одеської області запрацюють 9 нових вітрогенераторів. Перший заступник голови Овідіопольської районної державної адміністрації Горільченко повідомив, що проводилися спеціальні дослідження, які показали, що саме в Овідіопольському районі найкраще дують вітри. Поєднання Чорноморського напрямку та лиману в цьому місці дає найбільшу силу вітру. Проєкт з будівництва вітряної електростанції в Одеській області реалізує турецька фірма з 60-річним досвідом роботи в цій сфері. Компанія створила вітряний парк потужністю більше 30 мегаватт. Він стане 26-м об'єктом вітрової енергетики в Україні. Висота вітряка від землі до верхньої точки лопасті – 200 метрів, а висота мачти до генератора – 130.
Ігор Ільченко розповів, що дасть у Відіопольському регіону робота таких вітрогенераторів. Перше – це енергетична незалежність України від інших держав. Компанія і орендує земельні ділянки, під якими знаходяться ці вітряки, мачти. І, звичайно, ми говоримо про те, що це і робочі місця, і все-таки привабливим, наш регіон стає привабливим як для відвідування просто цих об'єктів громадян. Звичайно, поповнення бюджету, як місцевого, так і державного. Це ж все-таки компанія буде сплачувати податки до нашого бюджету. Окрім того, що ми даємо зелену енергію, ми ще й даємо прибутки в нашу державу. Урочистий запуск вітряків планується всередині березня. Зараз проводяться пусконалагоджувальні роботи. Наступний етап – будівництво ще 15 таких вітряків. Врізався та залишив місце ДТП. В Одесі водій іномарки протаранив позашляховик та зник з місця пригоди. Паркетник від удару вилетів на трамвайній колії та заблокував рух трамваїв. Травмовані внаслідок аварії відсутні. Подробиці – далі у сюжеті. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько першої години дня на вулиці Середньофонтанській. За словами водія усієї іномарки, в неї врізався автомобіль і, не зупиняючись, поїхав далі. Удар, от від нього куча запчастей полетіла, а він так далі поїхав. Зіткнення було такої сили, що автівку викинуло на трамвайні колії, внаслідок чого було паралізовано рух трамваїв – напрямку Великого фонтану. Якщо спросила, її лупанула машина, її закинула сюди, машина біжала, тільки фари залишилися. Приїхала вона стояння. Олег Гончаров – пасажир трамваю. Чоловік прямував до шпиталю. Дістатися туди вчасно не зміг. От що, мені так радувався на нього стояти. Вони будуть більше розбиратися. Я їду по своїх справах. Но со временем у мене туга, і я не можу півтора часа тут стояти, навіть батьки більше не можу стояти. Через півгодини водійка позашляховика звільнила трамвайну колію. Зробила це після того, як патрульні зафіксували місце ДТП. Слід зазначити, що внаслідок транспортної пригоди травмованих немає. Сергій Козачинський, UA Одеса. Ситуацію нам прокоментувала прес-секретар патрульної служби Нацполіції Одеської області Алла Марченко. Незначительних повреждень. Були патрульні на місці, але матеріали оформлялися Євротехколом. А по машині скрившись, це вже віддільно займатися буде розвитку. Державна фіскальна служба України відкрила гарячу телефонну лінію для консультацій власників автомобілів на іноземній реєстрації щодо вартості розмитнення їхніх автівок. Зателефонувавши за номером, можна з'ясувати митну вартість автомобілів, ввезених з 1 січня 2015 року до набрання чинності нових правил ввезення таких авто. А також тих автівок, що знаходяться на території України з порушенням митного законодавства. Для отримання консультацій від фіскалів потрібно сказати ВІН-код автомобіля, а також календарний рік його випуску. Гаряча лінія для водіїв на єврономерах працюватиме за номером 044-481-19-61 з 9 ранку до 21.00. Приватні девелопментські компанії презентували проєкт готельного комплексу на нижній терасі санаторію імені Чкалова. Його збираються побудувати на ділянці площею 3,5 гектара, які будуть передані минулого року Одеською міською радою товариству з обмеженою відповідальністю «Чкаловський інвест». Комплекс розраховано на 5 поверхів. На пляжі, вихід до якого запланований прямо з готелю, буде побудовано басейн. Готелем та апартаментами керуватиме один оператор. Літні будиночки, що раніше стояли на ділянці будівництва, вже почали зносити. Ми зв'язалися з прес-службою Одеської міської ради, намагаємося отримати коментарі та роз'яснення всіх сторін. В Одесі з'явився новий мурал, на якому зображений єнот, що розвішує випраний одяг. Авторами роботи є команда художників «М97 Project». Малюнок розміщений на стіні одного з будинків, що на вулиці Базарна. Подробиці далі в сюжеті. На цих кадрах ви бачите, як виглядає мурал «Єнот». Він з'явився на приватному будинку вулиці Базарна, 23. Автор муралу – Ігор Матроскін. Там була така стіна, яка постійно підвергалась нашествію. Там рекламували наркотики і всяке таке проще. Вот. И жители этого дома пригласили нас облагородить этот кусочек. У нас есть серия животных по городу рисунков. Вот.
енота мы еще не рисовали, поэтому мы решили нарисовать его. И сделать такой сюжет, как енот-морячок стирает свою одежду. Роботу митця оцінили місцеві жителі та перехожі. Нормальный енот полоскун, молодцы ребята, что нарисовали. По крайней мере, этот дом хоть как-то оживился. Посмотрите на него. Вы видите, что творится? Так что молодцы. Я не против. Прекрасно, что базарная. Вообще вся Одесса, вам скажу, преобразовывается. Это в хорошую сторону. Приятно таких побольше. Це вже не перший мурал, створений командою художників М97 Project. Два тижні тому на вулиці Новосельського, на розі Спиридонівської, митці розписали стіну, зобразивши на ній дівчинку з котиком. Юлія Лобурак, Лейла Церковнюк, Сергій Коняхін, UA Одеса. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Завтра вранці мої колеги, журналісти UA Одеса, розповідатимуть вам останні новини. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі та на YouTube. Також запрацював сайт нашого каналу. Посилання на нього ви зараз бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.